У нас є 5 законопроєктів, які регулюють питання банкрутства в Україні. Це дуже болюча тема. І я хотів би вас повідомити, що ми провели роботу з всіма авторами цих законопроєктів, і вони їх всіх відкликають. На заміну ми вносимо один кодекс процедури банкрутства, в якому співавтори всіх фракцій і груп українського парламенту. Це збалансований документ. Це дуже така сильна реформа, в якому ми вводимо нове поняття права фізичних осіб на банкрутство. Цей законопроект, якщо ми його приймемо в цій сесії, дасть можливість більше, ніж 40 місць Україні отримати в рейтингу Doing Business. І його очікують всі наші міжнародні партнери, всі наша юридична спільнота і весь український бізнес.